Мої вітання всім глядачам 12-го інформаційного. Як ви вже знаєте, завершилася днями буквально основна сесія, вже й додаткова сесія національного мультипредметного тесту. І уявіть собі, на нашій рідній Волині ми маємо 26 учнів, а вже нинішніх і студентів, які отримали 600 балів. Ну, тобто, знаєте, як то кажуть, незважаючи на усі теперішні ситуації з воєнним станом і повітряними тривогами, діти таки вчаться і, я надіюся, отримують освіту як належне. Отож, у цій студії про це не тільки маємо нагоду розпитати в Алли Корнейко, завідувачки відділу ЗНО Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. Мої вітання вам, пані Алло. Доброго дня. Ви знаєте, це дійсно хороші цифри і хороші дані. 26 учнів, які отримали по 600 балів. Як загалом минула основна додаткова сесія? Чи були перипетії, зважаючи з тим, що є воєнний стан, і діти змушені були ховатися в укриттях і складати тести? Так, вже зараз ми вже можемо говорити про те, як саме відбувалася процедура, про те, як ми працювали, тому що, напевно, ви звернули увагу на те, що цього року ми мінімально йшли в інформаційний простір, коли вже було визначено заклади освіти, коли вже було визначено графіки роботи. Ми намагалися по мінімуму це озвучувати і навіть просили наших учасників, щоб вони не ділилися цим в своїх соцмережах, саме з безпекових міркувань. Зараз вже, слава Богу, основна сесія завершилася, завершилася і додаткова сесія буквально на днях. Ми по основній сесії вже маємо перші результати. Традиційно перші результати приходяться найвищі результати. Ще ми не маємо регіональних даних. Ми ще не маємо отаких, знаєте, детальних даних, як ми завжди маємо підстави для аналізу, і директори шкіл, і керівники органів управління освітою. Вони беруть результати тестувань для того, щоб вдосконалювати роботу, освітню діяльність, вдосконалювати роботу закладів освіти. Адже це дійсно це дуже гарний матеріал для того, щоб використати його з користю для власне, розвитку своєї освітньої установи. Поки що цих результатів ще немає. Ми їх будемо мати, очевидно, пізніше в силу того, що змістилися терміни. От завжди в нас традиційно тестування відбувалося там в травні, червні, трошечки в липні, то зараз ми знаємо, що тільки 22 липня все розпочалося і тривало, ну, ось до 18 серпня і далі це ще... Це додаткова сесія. Додаткова. Ну, 4-го завершилося. Так, а ще попереду нас чекає спеціально організована сесія. Тобто ще тестування тривають, але поки що ми вже маємо чим тішитися. От, до речі, якраз найцікавіше. Найцікавіше те, чим ми маємо тішитися. Звичайно. Зважаючи на те, що уявіть собі, учасники освітнього процесу, а це 186 тисяч учнів, незважаючи на ситуацію в Україні, це війна, таки пішли здавати національний мультипредметний тест. Отож, якісь результати. Ми потім розберемо по деталях, як це все минало, але результати. Головне, це те, чим ми можемо пишатися, це 560 200-бальних результатів. 560 нас в області. Наші випускники отримали стільки результатів. Тут включені всі. І це от конкретно результати. Це не учні, це результати. Тому що тут є і 200 балів. Ота 200 балів, яка була і в ЗНО. Так. Це максимальних 200 балів, які було і в ЗНО. З цих 560 результатів 86 учасників, які отримали 400 балів, і 26 учасників в області, які отримали 600 балів. Тобто максимум по всіх трьох блоках. З кожного блоку по 200, так. Ці учасники – це представники 137 закладів освіти в Волині. Це дуже багато. От якщо попередні роки там нас максимум набирали представники 10 в хороші роки, там 12 закладів освіти, то тут 137 закладів мають чим пишатися. Скажу вам більше, якщо проаналізувати тут ці маленькі заклади. Маленькі села. Є маленькі сільські школи, є великі потужні наукові ліцейні установи, є гімназії, тут є і коледжі. Ми маємо цього року 4 результати 200-бальних у наших, це вже представники, це саме ті, що вже навчаються в закладах вищої освіти, власне, в коледжах. Це фахова передвища освіта. Знову ж таки, маємо такі заклади-рекордсмени, як, наприклад, Волинський науковий обласний ліцей, який має 3 600-бальника. Найбільшу кількість загалом 200-бальних результатів має Луцька 9-та школа. Лише так, там загалом до 30
учні отримали, вірніше, до 30-200 бальних результатів. Учнів, виходить, трошки більше 20, як 20, але оскільки там є і 600 бальники, і 400 бальники, то от результатів на одну школу припадає до 30-200 бальних результатів. Тобто, фактично, ви навіть по цих національному мультипредметному тесту можете бачити градацію закладів, хто так. за ким, правильно? Так, так. Я знаю, що і в 21-й гімназії, бо в мене там вчиться дитина, там звичайно. Теж є переможці. Наші гімназійні заклади, вони показали як найкращий результат. Мені здається, от в Луцьк, Ковель, Камінь-Каширський, заклади, які є гімназійними, вони однозначно мають 200-бальні результати, вони мають 400-бальні результати. 21-ша, 18-та, 4-та, Луцькі, Камінь-Каширська, 2-га, Камінь-Каширська, 1-ша, мають достатню кількість 200-бальних результатів. Я просто боюсь не назвати якийсь заклад, адже їх 137. Мені здається, ну, про це треба говорити. От про це треба говорити, хоча ми прекрасно розуміємо, що цьогорічний тест був трішечки легший. От я якраз про цей момент, чи ми могли би мати такі результати, пані Алло, якби було в нас традиційне ЗНО, перед тим державна підсумкова атестація, оце порівняємо. Ну, точно ми би не мали 560 найвищих. Кожного року ви ж маєте результатів. Цифри, правда? Не було таких цифр. Звичайно, то однозначно. Я скажу вам, знаєте, є таке порівняння. Якщо в 21-му році максимальну кількість балів отримав кожен 2500-й учасник в Україні. Кожен 2500-й? Так. Ого. То в цьому році кожен 20-й. Тобто, ми бачимо, який порядок цифр. Це назад в геометричну прогресію. Так, так, так. так. Звичайно, тест був простіший. Звичайно, 20 завдань тестових чи 30 тестових завдань, вірніше, там по 20 завдань. Це не те, що по 70-80 завдань при традиційному, тому колишньому паперовому ЗНО. Але нам треба не забувати, в яких умовах відбувалося навчання і завершення навчального року. Те, що навіть в умовах пандемії, але у відносному спокої навчалися наші діти, це зовсім не те, що зараз під тривогами, під завиванням сирен і небезпекою обстрілів. Адже ми знаємо, от зовсім навіть недавно, останні дні, коли була повітряна тривога, і Житомирщину реально обстріляли. Тобто не просто відсиділи, очікуючи чогось, перечекали небезпеку та й пішли далі працювати, а якраз цей день було тестування. От, до речі, я якраз хотіла запитати, чи потрапили міста під обстріли, де діти тестувалися? Потрапили. Оце так, Житомирщина. Так, оцей... так. По Україні є такі випадки. Ну, звичайно, слава Богу, у нас такого не було. У нас повітряні тривоги були, вони перебивали нам тестування. Вони суттєво, ну, ми хвилювалися, звичайно, за учасників. Ми хвилювалися, як вони, наші учасники, які розпочали роботу. Потім оцей момент повітряної тривоги, яка зрозуміло, що дуже серйозно, ви знаєте, нерви напружені у дітей, вони бідні, аж підскакували, перепрошую, коли розпочинався сигнал повітряної тривоги. Ми хвилювалися, чи заспокояться вони, чи зможуть вони спокійно приступити до продовження, власне, роботи над тестом. Ну, але наші діти вже стали міцні, такі самі, певно, що як і країна в цілому. І вони витримали, справилися. Не було в нас випадків, коли хтось після початку повітряної тривоги не зміг повернутися, продовжувати роботу над тестом. Ви знаєте, от, пані Алло, коли зараз всі готуються до сідати в очному режимі, ну, фактично готуються за наказом міністерства вийти в очну форму навчання, то всі не знають, в який спосіб будуть спускатися діти. А ось дивіться, мультипредметний тест здавали там, ну, от хай в середньому там 50 чоловік, дивлячись, як скільки дітей прийшли на одну чи другу зміну. Вам вдавалося швидко їх вивести? Ну, ви знаєте, це все залежало від того, по-перше, наскільки власне ТЕЦ, тимчасовий екзаменаційний центр, де проходило тестування, знаходився близько і в зручній локації по відношенню до укриття. Адже відкривати ТЕЦ ми могли не лише в тих закладах, де безпосередньо є укриття, а і де є поблизу укриття. Але наші відповідальні за ТЕЦ, в нас був вайбер-зв'язок, вони
повідомляли в той момент, коли всі спускались в укриття. Ви знаєте, я навіть фіксувала час. Ну, це, напевно, не займало більше 4-5 хвилин. Угу. Тобто встигали оперативно. Чоловік, правильно я сказала, десь до 50. До 50, так. Разом з персоналом. В пунктах тестування 50, ну, максимальний пункт тестування у нас був, це 56 чоловік, плюс на той момент 6 чоловік працівників, тобто 62 людини, 62 особи. І встигали впродовж 5, максимум, ну, мені здається, що, ну, можливо, 7 було, 7 хвилин, тому що у нас кілька днів були такі повітряні тривоги, від моменту, власне, коли звучить сигнал, до моменту, коли ми отримуємо повідомлення, всі в укритті. Щоправда, у нас дуже чітко розписаний алгоритм. Я думаю, що якщо під час офлайн-навчання оцей алгоритм буде чіткий, то, ну, і, зрозуміло, апробований, то я думаю, що, можливо, це і не буде настільки складно. Хоча ми говоримо про 50-60 чоловік, а ми знаємо, що в наших школах 300-400. Просто це, знаєте, як окрема ланка, за якою там умовно закріплені там другокласники, яких там 50-60, які за певним алгоритмом будуть спускатися в укриття, як це от було, щойно ми говорили про під час здачі національного мультипредметного тесту. Ви знаєте, цей тест відрізняється ще й тим, що предметів в ньому значно менше, ніж колись обирали наші діти під ЗНО. Дивіться, всі інші предмети, англійська мова, там, де було аудіювання, хімія, і от все решта, воно все тепер як? Під знаком питання, як учні сядуть за парту студентську і будуть собі його наздоганяти? Ну, вони ж не здають додаткового нічого з цих таких вузьких предметів. Ну, ви знаєте, тут, напевно, треба говорити з представниками приймальних комісій закладів освіти. Наскільки чи я вони знаю, будуть вимагати деякі атестати якийсь від них? Ні. Наскільки я знаю, деякі заклади освіти, очевидно, під спеціальність. Є такі спеціальності, які передбачають якісь, можливо, додаткову чи співбесіду, чи якусь фахову співбесіду, чи якийсь, можливо, творчий конкурс. Ми знаємо, що є такі спеціальності. Мотиваційний лист, це, я так розумію, що це після, власне, результатів НМТ, це на другому місці він іде, як критерій відбору при вступі до закладів освіти. Тобто, мені здається, що всі ті знання, які потрібні для подальшого навчання на першому курсі, власне, на бакалавраті, це вже буде, знаєте, будуть визначатися рівень знань наших студентів і наздоганятися, якщо там є прогалини, закриватися ці прогалини вже завдяки професіоналізму працівників закладів вищої освіти. Тут вже будемо сподіватися на них, на те, що вони теж справляться, вони були готові до того, адже до такої складної вступної кампанії, до такої складного тестування підсумкового ми вже були готові, починаючи, ну, з березня-квітня, відколи вперше почали говорити про те, що буде не так, як завжди, а буде особлива процедура складання іспиту, особлива процедура вступу. Скільки не з'явилося на основну сесію тих, хто реєструвався, і, можливо, вже відомо, чи будуть вони, наприклад, долучатися до основної, ну, вже додаткова минула, до речі, основна минула і додаткова, до спеціальної сесії? Ну, ви знаєте, ми підвели перші підсумки, і ми бачимо, що неявка складає 7%. Це дуже небагато, якщо врахувати, в яких умовах відбувалася реєстрація. Я думаю, ви знають наші слухачі, глядачі, що реєстрація відбувалася, почалася реєстрація ще в мирний час. Потім вона завершувалася вже в умовах війни. Після потім реєстрації... Потім два етапи підтвердження. Так, два рази підтвердження. Потім додаткові періоди реєстрації. Дореєстровувалися ті, хто раптом не зрозумів, не знав, або в нього мінялися обставини. Змінювалося місце проведення тестування. Кожен учасник міг, зазначивши навіть в перше підтвердження одне місце проведення тестування, на друге підтвердження зазначати зовсім інше. У нас працювало закордонні пункти тестування. Я знаю, що навіть вже перед самим тестуванням, перед основною сесією, було дуже багато до нас, наприклад, в центр, у відділ ЗНО, багато було дзвінків з приводу того, я думала, що я буду в Україні, а я лишаюся в Польщі. Або навпаки, я думала, що я буду за кордоном, а я приїхала в Україну. Тобто змінювалися не тільки локації в межах Волині чи в Україні, а змінювалися загалом локації Україна чи закордоння, Україна чи зарубіжні якісь країни. Це було складно, і тому ця неявка 7% – це дуже мало. Водночас ніхто ж не скасовував і звичайні якісь проблеми, як то хвороби, звичайні, наших учасників, адже по хворобі також це вважається неявка з поважною
неважної причини, і учасник, якого застала хвороба в день тестування, чи буквально напередодні тестування, мав право на складання додаткової сесії, точно так само, як в мирний час. Отут ми розуміємо, що цих 7%, багато хто з них, вони вже перейшли на додаткову сесію, тому що цьогоріч, знову ж таки, на додаткову було суттєво більше, ніж попередні роки. Mm-hmm. Якщо попередні роки у нас кількість учасників додаткової сесії вимірювалася десятками, mm-hmm. то цього року вже сотнями. І додаткову сесію ми вже організовували по всій області, а не так, як завжди, тільки в обласному центрі. Ну і навіть ми вже знаємо, що є бажаючі складати спеціальну сесію. До речі, от я повернуся, 7%, це яка кількість в десятках, тисячах? Це 400, під 500 учасників. Людей. Так. А в межах України всієї? Я не можу uh-huh. сказати ці цифри, тому що ще не виставлені. Uh-huh. Не виставлені ні загальні, ні регіональні uh-huh. дані. Ми чекаємо результатів, які нам виставить український центр. Це ті дані, які ми збирали в нас в області. Ми проводили підрахунки, ми відстежували статистику. Але от на вашу думку, все ж таки, 186 тисяч – це ті, хто здавав основну сесію, от саме таку цифру, там плюс-мінус, ще я якусь цифру не назву, але в цілому найбільша цифра – це 186 тисяч. Це багато? Наших тих майбутніх абітурієнтів. Ну, дивіться, я вам скажу, традиційно останні роки на зовнішнє незалежне оцінювання реєструвалося 300-400 тисяч. Mm-hmm. То зрозуміло, що 186 проти 300-400 – це досить суттєве зниження. Я просто думаю, 10 частина ще тих діток. Так, у нас, якщо дивитися, у нас на Волині, в нас теж ми маємо суттєве падіння кількості учасників тестування mm-hmm. проти попередніх років. У нас минулого року було зареєстровано 12 тисяч. Uh-huh. Ну, щоправда, прийшли в пункти тестування на той момент далеко не 12, а лише 9, uh-huh. тому що, якщо ви пам'ятаєте, було скасовано державну підсумкову атестацію тоді через ковід у 21-му uh-huh. році. Ну, було 9 тисяч учасників. Давайте будемо від цієї цифри відштовхуватися. Цьогоріч 6, мінус третина. Uh-huh. Можливо, вони за кордоном складали. От, там цифра велика, чи ще її не говорять? Скільки за кордоном? Справа в тім, що за кордоном тестування відбувалося трошечки інакше. Мається на увазі сесії оці трішки по-іншому скомутовані. Тому що якщо в нас чітко зрозуміло, хто йде на основну сесію, хто йде на додаткову, хто йде на спеціальну, то за кордоном в деяких країнах тестування відбувалося лише в додаткову сесію. Тобто не було там такого, що кілька разів. Три рази. Ми і так дякуємо нашим колегам за кордоном, освітянам, і не лише, хто долучився до цієї процедури, і ще вимагати від них, щоб вони по три рази давали можливість складати нашим учасникам, зрозуміло, що це вони беруть на себе і такі досить серйозні організаційні моменти. Зусиль, так, хтось ділився враженнями, як сідав за онлайн комп'ютер, де вирішував завдання, будучи там в Варшаві, в Лодзі, в Кракові? Знаєте, на жаль, я не маю таких даних, як це було за кордоном, я знаю, як це було у нас. Я знаю, що після перших днів тестування наші відповідальні за пункти тестування, наші працівники, інструктори, тобто педагоги, які допомагали проводити оце тестування, вони телефонували і казали, наші діти найкращі. Наші діти нічого не бояться. Так, видно, що вони хвилюються. Але від моменту, як вони сідали за комп'ютер, відчувалося, що це, ви знаєте, дійсно сучасне покоління. Для наших дітей комп'ютер – це абсолютно звичний гаджет, це звичний предмет, скажімо так, їхнього існування. Вони прекрасно розбиралися в програмі, вони прекрасно розбиралися в системі. Система була нескладна. Якихось труднощів для них не було. Ми на таке навіть враження, що більше хвилювалися батьки, вболівальники, хвилювалися наші вчителі, хвилювалися інструктори, які організовували власне проведення тестування в аудиторіях і в пунктах тестування. На вашу думку, все ж таки паперовий формат, коли йшли з кольором спеціальної ручки, там з певними вимогами до ЗНО і студіювали, знаєте, це ж не один рік, не два ЗНО, а тривало роками. Що краще, папір чи все ж таки екран, яким випробовували національний мультипредметний тест? Я скажу вам таке. З точки зору зручності і простоти, виявляється, комп'ютерне тестування набагато простіше. І ручки не треба. Хоча ми роздавали учасникам чернетки, вони приходили з ручкою. І навіть традиційно, вже вклалося в свідомість все, що пов'язане з тестуванням, дуже багато приходило саме з чорними ручками, з чорнилом чорного кольору. І вода без етикетки. І водичку знімали етикетку. Ми вже їм казали, вже не знімайте. Ну, оскільки це робота з комп'ютером, то, звичайно, що водичка не стояла на столі. Ми просили ставити водичку десь на підлогу, закручувати, звичайно,
щоб не розлити. Але ми всі прекрасно розуміємо. Клавіатура, комп'ютер, тут треба було не ризикувати. То все ж таки папір чи екран? Але з точки зору валідності результатів, з точки зору оцієї навіть і доброчесності, з точки зору з'ясування рівня, от, власне, визначення рівня знань, ну, зрозуміло, що паперовий формат, він кращий. Адже паперовий формат, він і апробований. Він, вже пройшов випробування часом. Ми точно бачили, наскільки насправді діти демонстрували свій рівень, і наскільки цей рівень, дуже часто, правда, відповідав тому, що показував учень в школі. Якщо учень вчився впродовж 12 там, чи 11 років, то він не показував високі результати на зовнішньому незалежному оцінюванні. Тобто зовнішнє незалежне звичайного паперового того колишнього формату, воно апробоване, воно надійніше. Я скажу так. Це тестування набагато простіше. І, можливо, навіть ота величезна кількість найвищих результатів, безперечно, я ні в якому випадку не хочу навіть на грам применшити значення роботи, яку доклали, яку здійснили наші діти і вчителі в страшному, важкому закінченні року, в дуже складному онлайн-форматі. Але все-таки ота величезна кількість найвищих балів, очевидно, це теж до певної міри є свідчення того, що тест був трішечки простіший. Та зрештою, як за 2 години 3 предмета достеменно, глибоко оцінити? Зрозуміло, що тестові завдання були, скажімо так, середнього ступеня складності. Так було передбачено вже безпосередньо тими, хто робив це на загальнонаціональний рівень, правильно? Так, звичайно. Тобто це і Міністерство освіти тепер говорить про те, що це величезна когорта людей, які працювали над складанням цих результатів. Ви знаєте, що і тестування з історії отримало тільки період з 1914 року. Так. І по нинішній день, не беручи усієї стародавньої історії, новітньої і всіх решта розділів. І українська мова і математика не було завдань тих, які завжди в традиційному ЗНО є. Це завдання відкритого типу, так би мовити. З української мови ми знаємо, що завжди наші учасники писали якесь есе, власне, висловлювання, те, що вони називали твором. З математики завжди були задачі, які треба було розв'язати і продемонструвати хід розв'язку цих задач. Цьогоріч, зрозуміло, такого не було. Як вони напишуть на комп'ютері, тим паче як? І тим більше, тут ще був один момент. Для перевірки саме оцих складових тесту завжди потрібні екзаменатори. Зрозуміло, в умовах війни зібрати екзаменаторів, щоб вони працювали, щоб працював саме пункт перевірки оцих тестових завдань. Це було неможливо зробити, і тому було спрощено і в цьому плані. Оці спрощені завдання були. Але все ж таки, ви сказали на початку, що це є чудовий матеріал або ж дослідження, однозначно, яке обов'язково, знаєте, має бути долучене до педагогів, до рад педагогічних, які можуть взяти собі на озброєння. Саме приклад національного мультипредметного тесту. В чому така особливість? Ви знаєте, на що потрібно зараз звернути увагу? Можливо, згодом вже будуть усі дані і зрізи, як воно все минуло, але... От як тільки з'являться всі результати, то очевидно, що для наших адміністраторів, для менеджерів освіти, для керівників і закладів освіти, і органів управління освітою, для вчителів-предметників з'явиться широчезне поле для аналізу і для розуміння, можливо, навіть того, які методи були застосовані при вивченні тієї чи іншої теми, і ми будемо бачити, що от з цієї теми учні показали гарний результат. А з якоїсь іншої теми, можливо, результат трішки гірший. І якщо вчитель-предметник пам'ятає, він мусить знати, який метод він застосовував саме при викладанні от цього матеріалу, він може для себе зробити висновок про якість цього методу. А ми знаємо, зараз педагогам приходиться користуватися не тільки звичними методами викладання, а і винаходити нове, шукати якісь комбінації різних методів з огляду на воєнний стан, з огляду на попередні роки ковідні і так далі, тому подібне. Тобто це широке поле буде для роздумів і для можливостей аналізу. Тут головне, що навіть при спрощених порівняно завданнях, навіть при тому, що під час одного тесту учні складали відразу 3 предмета, ми маємо одну чудову і, на мою думку, визначальну річ. Це однакові умови складання тесту для всіх учасників. В цьому принцип ось цього зовнішнього оцінювання. Всі учасники в однаковісіньких умовах. Однакові умови підготовки,
приблизно однакові умови підготовки, однакові умови, власне, складання. ТЕЦ, тимчасові екзаменаційні центри, приблизно однакові. Кількість учасників в кожній аудиторії приблизно однакова. В кожній аудиторії один інструктор. Однакова система запускається одночасно по всій країні або, от, власне, в області чи в конкретному населеному пункті. Тобто тут нема такого, що ось, а от тобі повезло, тобі попали такі завдання, а мені такі завдання. Завдання приблизно однакового типу, завдання приблизно однакового рівня складності. До цього дуже ретельно ставиться. Тільки в різних варіаціях. Звичайно, варіації, рандомне розкидання завдань, рандомне розкидання відповідей, які пропонувалися до кожного тесту. І тому от це називається, є варіанти, а є псевдоваріанти. Тому єдине, що, звичайно, в кожен день мало бути інший варіант, інші псевдоваріанти. Навіть не в кожен день, а в кожну сесію. Бо в нас відбулося 20 сесій основної сесії національного мультипредметного. Це 20 змін, ну, в нас це називається 20 сесій. Так. Як ви думаєте, якщо діти, от уявімо, там сядуть офлайн за парти, чи сядуть таки онлайн за парти, тут, як то кажуть, питання буде вирішуватися вже ближче десь до 1 вересня. Що буде на наступний рік? Ну, от вже січень, підготовка йшла до ЗНО. От дивіться, зараз десятикласникам, які побачили, як здавали їхні друзі, які завершили вже школу. Є ж щось в думках? Я впевнена, що є. Я скажу таке. Все буде залежати від ситуації в країні. Коли ми переможемо, я сподіваюся, що це буде якомога швидше, ми перейдемо, повернемося спочатку, мені здається, знову на кілька років до паперового формату. Настане момент, коли ми перейдемо до комп'ютерного формату. У нас буде комп'ютерне тестування, обов'язково, звичайно. Це було заплановано ще в мирний час, було заплановано до 30-го року, до 2030-го року, гарненько, плавно, через апробації, через випробування, через спочатку за бажанням, а потім обов'язково перейти до комп'ютерного ЗНО. Цьогорічний експірієнс, ви знаєте, він тільки був викликаний війною, оце в силу війни. Тому я би сказала навіть так, я дуже хочу вірити в те, що наступного року у нас буде паперова ЗНО, бо це означає, що такі я вірю в перемогу. Так. Водночас, що робити нашим учням, нашим 10-11-класникам? Я думаю, максимально приділити увагу вивченню шкільної програми. Це те, що однозначно ми на це маємо орієнтуватися. Програма зовнішнього незалежного оцінювання, програма тестування цього року відповідала програмі ЗНО, яка була прийнята ще у 2018 році. Тобто, треба орієнтуватися на шкільну програму. Треба максимально опрацьовувати ті теми, які виставлені в програму тестування, що буде на наступний рік. Так. А вже далі формат проведення. Ну, будемо відштовхуватися від ситуації, яка буде складатися, і будемо формат озвучувати, будемо з ним ознайомлювати наших учасників. Сподіваюся, на зустрічі з вами, Іринко, і будемо говорити, доносити до відома наших молодих людей, наших потенційних учасників тестування, те, як саме складати тест. Адже, знаєте, ще хочеться сказати, що вони то все то склали, і дай Бог, щоб вони отримали освіту в Україні і допомагали її відбудовувати. Ось цей момент дуже важливий. Дуже важливий. Бо з цими балами вони можуть для себе тепер обирати освіту будь-де. Мало того, що вчитися паралельно в декількох вузах. Можуть. І дуже би дійсно хотілося, щоб вступали до наших українських вузів. Це в нас, ви знаєте, серед тимчасових екзаменаційних центрів у нас були, до речі, і університети. Ми можемо подякувати нашим вишам, які дали нам свої приміщення для відкриття пунктів тестування. І я бачу, як вони вболівають. Вони вболівають за наших випускників шкіл. Вони дуже хочуть, щоб ці діти йшли вчитися до нас, в наші вузи, ставали нашими студентами. Тому що наші діти, які за кордоном, ну, я знаю, вони на розхват. Ними зацікавлені закордонні університети, створюють програми для наших українських дітей, для українських випускників. Я знаю, що багато наших дітей вступає за кордон в університети. Ну, але сподіваємось, здобувши там освіту, вони також повернуться в Україну і її відбудовувати. Дякую, Алі Корнейко. Нагадаю, гостем нашого ефіру була Алла Корнейко, завідувачка відділу ЗНО Волинського інституту післядипломної освіти. Знайдіть цей ефір на нашому YouTube-каналі під назвою «12-й канал». Перегляньте, ми говорили про все,
як завершувався період основної сесії і про можливості перипетії, які були під час цієї основної сесії додаткової, ну і перспективи на майбутнє. Будьте з нашим 12-м інформаційним, не перемикайте.